Близько 10 години вечора росіяни здійснили запуск ракет попередньо з Російської Федерації, саме з території Білгородської області. Попередньо це ракета С-300. Два удари були нанесені по Холодногірському району. Від цих ракетних ударів було частково зруйновано декілька будівель. Відлучання ракет станом на зараз щонайменше 16 осіб було госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги. Зараз продовжується розбір завалів. Ймовірно, під завалами може знаходитися ще одна людина. На даному етапі, пов'язуючи погодні умови, ми перейшли до оборонних дій. Наші підрозділи, противник постійно намагається проводити якісь наступальні дії. Іноземне озброєння, воно трошки слабо розраховано на такі погодні умови. В таких болотах машини часто застріватимуть. Anywhere near any kind of negotiation, though, for a stable, long-term ceasefire? Look, in this moment, I don't see it. We're always open to it, attentive to it, because more than anyone else, the Ukrainian people want this. But there has to be a willingness on the part of Russia to engage, to negotiate in good faith, based on the basic principles that have been challenged by its aggression.